Місто загадка. Так сьогодні кажуть про стільське городище, що на Львівщині. За легендою, це край білих хорватів, які жили там протягом 8-го і 10-го століть. Місто сьогодні має багато нерозгаданих таємниць. Археологи розкопали тут те, що досі не було відомо історії, навіть планують зробити музей в цьому регіоні. Адже мало хто взагалі знає про існування такого містичного міста, яке було більше від Києва аж у 25 разів. Це було найбільше місто на європейському континенті, площею понад 250 гектарів. Його 10-кілометрові стіни витримували численні напади ворогів. Приблизно у 10 столітті вороже військо, начебто князя Володимира, довго тримало це городище в облозі, але штурмувати не наважилось. Тоді нападники вдались до хитрощів, запалили смолоскипи і вдали, що відійшли. Жителі міста повірили у відступ та й відчинили головні ворота. В той час гарнізон воїнів, який переховувався у засідці, увірвався в городище і спалив його дотла. Так була знищена столиця білих хорватів. Зараз археологи проводять тут розкопки. Мовляв, не зупиняться, допоки не знайдуть золоту колиску. За легендою, тут жила княгиня. Під час нападу ворогів вона намагалася врятувати свого сина, віддала його слугам, а колиску викинула в колодязь. Львівський археолог Орес Корчинський згадує, як місцеві жителі водили його за руку і показували, де потрібно копати. Так влучно розкопали білу бруківку, кузню і навіть рештки тварин, принесених в жертву язичницьким богам. З правої і з лівої сторони є такі жолобкоподібні, бачите, вертикальні паралельно до тих сходинок заглиблення, якими начебто стікала кров жертви чи офіри там якогось там бика чи когось, якого вони приносили в жертву тому божеству. Це місто мало свій порт. Сюди плавали судна. Тут на реці Колодниця було 7 гребель зі шлюзами, які регулювали рівень води для того, щоб човни могли підніматися чи опускатися. Повертаючись до греблі, хочу вам сказати, бачите, отут вона під кутом 90 градусів повертає. У Сільську археологи здивували своїми найновішими розкопками. Вони знайшли тут підземне місто, у якому, ймовірно, є храм Сатурна. Ті лабіринти під містом, під Стільським давнім містом, мають ширину біля 30 метрів, довжину 150 метрів, 170 метрів і висоту склепінь до 6 метрів. Археолог показує залишки релігійних культів. Це камінь, який начебто символізує створення світу. А ось в цих кельях жили монахи. Однак деякі місцеві жителі зараз тут тримають продукти і докорінно не знають, звідки такі заглиблення. Ми тут зберігаємо картоплю, огірки, що ще, моркву, бураки, все. А що тут раніше було? Ми не знаємо, тут люди самі вирили собі печери. Тут вони на зберігання були такі, так? Так. А такий камінь на околиці міста нагадує лоно жінки. Вибратися сюди непросто. Те, що тут можна побачити, наштовхує чи то на містику, чи то на історію. Однак людських рештків білих хорватів тут поки археологи не відкопали. Зате житлових та ремісничих об'єктів вони знайшли кілька десятків. Івана Галайко, Тарас Філь, «Правда тут».